Формадол – таблетки від головного болю. Нарешті пролунає зараз добрий ранок України, не з наших знелею вуст, а просто прокричіть це. Людина правильно, це красиво. Ми приєднаємося до цього з задоволенням, друзі, тому що у нас ще п'ятниця, наша класна така музична традиція завершувати тиждень яскравим музичним номером. І наші гості сьогодні незвичайні. Я впевнена, ви їх впізнали вже по тих словах, які ми казали. Але давайте подивимося, тому що вони насправді вже 20 років на музичній сцені, і зараз трішки деталей про них. Одеський гурт, який живе в Києві і вже понад 20 років не втрачає своєї популярності. Номер 482. Колектив сміливо можна називати «Зроблено в Україні», адже цифрами 482 починається штрих-код українських товарів. А до 2012 року ці цифри були телефонним кодом рідного міста Одеса. На початку 2000-х артисти переїхали до Києва і увірвались в український шоу-бізнес. За час свого існування гурт був учасником багатьох фестивалів, випустив 4 альбоми та навіть двічі встиг потрапити в Книгу рекордів України. А їхня пісня «Добрий ранок, Україно» стала не просто хітом, а й візитівкою колективу. Добрий ранок! У 2014-го номер 482 беруть участь у волонтерському турі «Сходом країни». Тоді хлопці й подумати не могли, що вже за 8 років дехто з них візьме до рук зброю та захищатиме, зокрема, і східні кордони від ворога. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Перших днів війни фронтмен гурту Віталій Кириченко разом із музикантом Вадимом Зюбіним долучилися до лав ТРО. Решта музикантів зайнялася волонтерством. Спеціально заради ефіру сніданку з 1+1 Віталія відпустили зі служби. Слава Богу, Віталія відпустили. Слава Богу, він зараз з нами. Віталію, проходьте, будь ласка. Проходьте, ми раді вас бачити дуже. Віталій Кириченко. Спасибі величезне, що знайшли час і змогу. Спасибі. Доброго ранку. Так. Рада з вами познайомитись. Да. Ми страшенно раді, що ми сьогодні від вас почуємо наш, знаєте, неофіційний гімн між собою. Та. І я думаю, що ви розумієте цю логіку, але зараз про вас. Вас краще, знаєте, напевно, не фронтменом представляти, а музикантом, це ваш позивний. Тому що ваше життя зараз більше про це. Як вам ліпше? Так, у мене мої позивний – музикант, музика. Намагалися зробити з мене артиста. Позивний, да, ну я відмовився, кажу. Музикант більше сподобалось, ну, так? Ну, да, воно якось коротко. І підписувати рюкзаки, і свої баули легше. Мюзик, і все. Ну, артист! Ні, ну артист, да. Об'ємний жанр. Об'ємний жанр. А як побратими сприймають? Ви їм часто влаштовуєте концерти якісь? Ну, у нас взагалі наш батальйон, 130-й батальйон тероборони Києва, він самий музичний батальйон у всіх ЗСУ. Ну, просто уявіть собі. Антитіла. Раз. Тінь сонця. Два. Геннадій Мисоєдов. Три. Номер 482. Чотири. У нас в кожному, в кожній роті, в кожному взводі є хлопці, які грають на гітарах, співають. А які у нас діджеї. От у нас главний діджей – це Юрко Зубик. Ви знаєте, да. У нього, і от він ставить музику, і у нього самий широкий спектр музичної інформації, ставить все ж звук. Але саме головне, що не слухати не можна. Тому що він двохметровий такий дядько. Якщо не будеш слухати його як діджея, то вибору немає ніякого. Слухайте, була у вас колись думка так зібратися наймузичнішим, да, своїм колективом, і після перемоги щось залабати? От, це буде або концерт, або колаба якась. Тому що воно проситься. Ну, звичайно, хочеться. Ти маєш на увазі, що яким складом? От, тим складом, який зараз входить в 130-ту бригаду, так, і ті, хто та, з вас музиканти. Ми ці концерти влаштовуємо регулярно, все нормально, не переживайте. Просто хочеться якусь, знаєте, символічно поставити таку, знаєте, історичну крапку у цьому сенсі, придумати якусь колабу спільну. От ми чекаємо реально на якусь оголошення від вас, що ви наймузичніша 130-та.
зробите щось таке. Це ж ви там між собою граєте, так? Так, звичайно. Так, щоб на широкий загал після перемоги. Ну, я гадаю, що це все попереду. Головне, нам треба перемогти і вижити, і щоб всі музиканти, і всі вояки, всі були живі-здорові. Це саме головне. Музика на війні – це про що? Музика на війні? Так. Як вона тримає, підтримує, навпаки, рятує. Навпаки, трошки ізолює тебе від реальності. Як це відбувається у вас? Музика, вона, в принципі, що на війні, що в цивільному житті – це музика. І музика, здається, що це просто повітря, а насправді, ну, уявіть себе світ без музики. Так само не можна уявити собі війну без музики теж. Часто хлопці кажуть, що перестаньте співати нам тужливих пісень, які приїжджають на концерти, різні співаки. Mm-hmm, та? Так. Дайте нам щось, ну, якусь життєствердну історію, веселу. І з гумористами та сама історія. Чогось. Ну, досить плакати, не треба, ми ж про життя тут. Це правда так воно є? Як воно працює? Так, абсолютно вірно. Тому от, я під час війни вирішив створити свій сольний проект. Він так і називається «Позивний музикант». І там дуже доволі весела пісня. Одна тільки з'явилася. А зараз буде наступна пісня. Зараз готую, якраз працюю над нею. Вона називається «Тероборона країни». Але вона теж надихаюча. Бітова така теж, да? Ну, там, з драйвом, з усіми ділами. Ну, оця попередня називається, вона називається «Грьобані цапи». Вона пісня, ви розумієте, про кого? Чогось, так, здогадуємося одразу. Ну, це буде альбом в майбутньому? Сподіваюсь, дуже на це сподіваюся. Хотілося б, щоб це вийшло, хоча б міні-альбом, але він таки вийшов. Ну, на напрацювання є. Тут, у сніданку, ми всі ваші напрацювання фіксуємо зараз. Вашою 130-ю. Так. Ваш сольник. Ми маємо тут у сніданку зробити презентацію після великої перемоги, реально. Тому що це наша історія, ми її фіксуємо і, знаєте, дай Бог, щоб воно ніколи не повторилося, але це треба зафіксувати. Як ми пережили це, як ми це відвоювали. Давайте перед тим, як ви нам заспіваєте, от про що найбільше мрієте після перемоги? Або що зробите найперше після перемоги? Знаєте, наш 130-й батальйон, він, в принципі, з перших днів вже почав воювати. Да? І наш бойовий шлях, він іде і Київщина, і Харківщина, і Донбас. Uh-huh. І я от дуже хотів би просто, не дивлячись на те, що ми загубили чимало наших бойових товаришів, але ми все одно зберігаємо бойовий дух і готовність виконувати бойові розпорядження, бойові завдання. Але все це було б неможливо без нашої підтримки наших рідних, близьких і волонтерів. Дорогі наші волонтери, дякую вам за все, за вашу підтримку, наші рідні, близькі. Вони з нами тут, так, ви їх знайшли очима, це правда, вони всюди. Я вам дуже вдячний за це. От. Щоб я хотів зробити, я би хотів, по-перше, просто десь місяць просто поспати, потім піти вчитися, а потім записати альбом. Віталій, просто зараз у вас немає такого широкого вибору. Вибір лише один. Сказати всій країні «Добрий ранок, Україна». І за кілька миттєвостей пропонуємо це зробити. У нас музичний номер просто зараз, у п'ятницю. Маючи вогнем своїх серця, ми маємо слово жах, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся, вже мала, я тут, тобі єдина, час чекати молока. Добрий ранок, Україно, все ще є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час ставати, час знайти. Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаю своїх руках.
Дарувати радість, з тобою радіти, це те, що означає любити. Любити значить прощати і просто якесь сприймати. Для мене ти любий кохана, а для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно! Слава Україні! Героям слава! І браво вам! Спасибі! З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю. Можемо, плюс. З найвпливовішими військовими керівниками країни. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Проведе у закриті кабінети. Найскладніше рішення, яке ви прийняли. На секретні наради. Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. По таємних маршрутах. А навіть ми їдемо, ми не знаємо куди. Тепер про це можна казати. Все, далі знімати не можна. Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.